хотіли повідомити громадськості сьогодні про перші підсумки роботи правоохоронної системи України, фактично у новій правовій реальності, коли вступив у дію закон про національну поліцію. Отже, з метою неухильного дотримання вимог цього закону про національну поліцію, який 7 листопада набув чинності, МВС і керівництвом національної поліції було вжито ряд організаційних заходів. Зокрема, забезпечено утворення та реєстрацію як юридичних осіб, я наголошую на цьому, юридичних осіб публічного права, головних управлінь національної поліції в регіонах та підрозділів поліції охорони. Затверджено штат апарату національної поліції, який передбачає перелік територіальних органів поліції держави, та містить штатний розпис кожного цього підрозділу. Зокрема, у складі головних управлінь поліції в областях та в місті Києві, відповідно до повноважень, визначених законом, повноцінно функціонують 217 відділів поліції та 489 відділень поліції. На виконання вимог закону України про національну поліцію та Кримінально-процесуального кодексу щодо швидкого, повного та неупередженого розслідування злочинів у кожному органі поліції вже призначено на посади слідчих, їх декілька тисяч слідчих, які у повному обсязі виконують покладені на них обов'язки. Крім того, для забезпечення прийняття та реєстрації заяв про вчинення злочинів та організації відповідних реагувань, призначено також декілька тисяч працівників чергових частин територіальних органів поліції. І от завдяки цим вжитим заходам організаційного характеру, штатного характеру, от з початку доби 7 листопада зареєстровано відповідно до вимог законів повноважними поліцейськими 3300 звернень громадян, кожне з яких розглядається повноважним працівником Національної поліції відповідно до вимог закону. Також ще можу повідомити, що тільки за оцю світлу пору доби сьогоднішнього дня понад 400 кримінальних проваджень внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань вже слідчими Національної поліції України. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що система запрацювала, жодного правового вакууму немає, жодних збоїв немає. В подальшому з прийняттям низки подібних нормативно-правових актів, підзаконних актів, система має запрацювати, скажімо так, вже повністю.